Бо так Бог полюбив світ, що дав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірує у нього, не загинув, але мав життя вічне. Перкідіє козі а амато іль мондо, кідато іль суо філіо унідженіто, а фінке кінкує креда ін луй нон періска, ма абія ля віта етерна. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Еміненца реверендісіма, кардиналя Леонардо Сандрі, високопреосвященні, преосвященні владики, члени синоду єпископів нашої церкви, зібрані на сесії нашого синоду тут у Римі, високопреподобні, всечесні отці, карі сеньори амбашаторі, presso la Santa Sede in Italia, presenti qui oggi con noi. Достойні посли України при апостольській столиці, в Італійській республіці, які сьогодні разом з своїм народом тут молитися. Дорогі брати і сестри, наша улюблена Богом громада з різних частин Італії, Європи і світу, яка сьогодні зібралася тут, у серці християнства, в базиліці апостола Петра, для того, щоб молитися за Україну, за перемогу нашої батьківщини над несправедливим російським агресором. Дорогі брати і сестри, в Україні і у світі, які зараз єднаються з нами у молитві при помощі нашого живого телебачення, дорогі друзі, дорогі гості, слава Ісусу Христу! Ми переживаємо справді унікальну святу мить. Мить, яка, мабуть, увійде в історію і нашої церкви, і нашого народу. Серед болю і темряви великої війни Господь Бог нам дає відчуття глибокої радості і справжнього світла, яке ніколи не переминає. Сьогодні тут нам, зібраним біля гробу апостола Петра, Господь Бог посилає своє слово, кажучи: так Бог полюбив світ, що дав свого Сина єдинородного. Боже Слово до нас сьогодні є про Божу любов. Любов, яка не залишила нашого Бога байдужим до долі людини там, десь далеко на небесах. Та Божа любов привела з небес на землю єдинородного Сина Божого, який не просто прийшов до людини, але став людиною, для того, щоб силою своєї божественної любові людині, яка була приречена на загибель, дати життя. Божа любов рятує. Божа любов оживляє. Божа любов спасає людину не тільки від дочасної біди, але від вічної смерті. Те слово про Божу любов лунає сьогодні до нас серед моря людської ненависті. Тої ненависті, яку наш ворог так вміло підсичує. На жаль, під час війни людина ненавидить часом навіть саму себе, свого ближнього. З недовір'ям ставиться навіть до того, хто її рятує і бажає їй добра. Але серед цього моря людської ненависті сьогодні до нас лунає слово про Божу любов. Ця неділя, яка ще називається неділею перед Воздвиженням, нас впроваджує в таїнство Христа Господнього.
Тобто таїнство страждання самого Божого Сина, Його розп'яття, Його смерті, а теж і тридневного воскресіння. Бо там, на хресті, ми будемо бачити не просто слово про Божу любов, але повне об'явлення нашого Бога, який своєю любов'ю долає навіть найгіршу біду, яка спіткала людину, її смерть, і показує їй дорогу у воскресіння. Сьогодні ми зійшлися сюди, до цього святого храму, для того, щоб відсвяткувати особливий ювілей. Сьогодні ми прийшли до нашого Йосафата, який тут єдиний з-поміж усіх українських святих спочиває біля гробу апостола Петра. Ми знаємо, що покликання святого Йосафата, його монаший подвиг, його єпископське служіння, а відтак мученича смерть були натхнені отою іскрою Божої любові, яка впала у його серце від розп'ятого Спасителя. Вдивляючись сьогодні у постаті того Йосафата, ми бачимо, що Божа любов у людині породжує героїв. Породжує тих, що самі здатні любити так, як любить Бог. Слово «любов», зрештою, так само, як і мир в сучасному світі, є просто знецінене, принижене, обкрадене з його справжнього змісту. Любити означає бути готовим віддати все, що маєш, самого себе, своє життя, задля того, кого любиш. Немає справжнього миру без справжньої любові, без справедливості, без того, що ми називаємо правдою, і не людською, але Божою. І от сьогодні, вдивляючись в постаті того Йосафата, ми бачимо великого християнського подвижника, який серед моря ненависти був свідком Божої любові, який навіть вмираючи із рук своїх мучителів на взірець нашого Спасителя їх простив і їх поблагословив. І потім ті, що вбивали його, через те свідоцтво крайньої, повної любові, навернулися до Святої Церкви. Справжня любов породжує героїв, ненависть породжує злочинців. Ми сьогодні дякуємо Господу Богу за дар життя, служіння і навіть мученичої смерті святого священномученика Йосафата, архієпископа Полоцького. Сьогодні, стоячи тут, в центрі християнського світу, маючи можливість промовити до Риму і до світу, урбі ет орбі, спитаймо себе, що ми сьогодні, нащадки святого Йосафата, маємо сказати? Або радше спитаймо у Йосафата: Святий Отче, що ти через нас хочеш промовити до України і до світу? Як ми прислухаємося до того слова Йосафата, ми почуємо щось дуже-дуже глибоке. Я би сказав більше, життєво важливе для нас, українців, українського народу, який, як Давид, бореться з Голіатом і знає, що переможе не тільки власним людським зусиллям, але завдяки силі Божій. І ось сьогодні Йосафат нам каже наступне. Ми з вами є дітьми Вселенської Церкви,
ми з вами є в сопричасті з наступником апостола Петра наших днів. Не з політичних чи дипломатичних мотивів. Бо дипломатія, політика – це все від людей. Воно приходить і відходить. Людина є непостійна, як хвиля людського моря. Ми з вами є синами і доньками Вселенської Церкви, бо віримо, що саме на скелі апостола Петра Христос заснував свою церкву. І цей Петро продовжує жити і діяти, і служити через своїх наступників. Кожен з них має свою вдачу, своє розуміння, свій спосіб здійснювати Петровий уряд. Але ми є члени Вселенської Церкви, бо віримо, що, зокрема, у сьогоднішньому світі апостол Петро через своїх наступників по-особливому діє для добра навіть України і нашої церкви. Оце сопричастя з Петром наших днів Йосафат запечатав ціною своєї власної крові. А за ним пішов цілий сон наших великих святих попередників, мучеників і сповідників віри, зокрема часів комунізму 20-го століття. Серед нас є присутні владики, які були священниками у підпільній церкві, яка терпіла за єдність з наступником апостола Петра. І сьогодні Йосафат нам каже: «Діти України, ніколи не слухайте голосів тих, які кажуть вам зректися тої єдності. Бо наша церква вижила в усіх історичних епохах, мала можливість вистояти тим, які її хотіли зліквідувати завдяки тому, що була в єдності з широкою родиною католицької церкви. Щось подібне, як сьогодні. Україна не зможе вистояти у тій війні без міжнародної широкої допомоги і підтримки на всіх рівнях. Вселенська, католицька, християнська солідарність є необхідною умовою для стійкості, виживання церкви і народу. Я би сказав глибше, є умовою перемоги України у тій борні добра зі злом, який сьогодні веде наш народ. Ми сьогодні прийшли, щоб зачерпнути з гробу Петра його сили віри. Ми прийшли, щоб поклонитися нашому Йосафатові, щоб від нього навчитися, як нам жити і перемагати, бути носіями і свідками Божої любові навіть в обставинах війни. Як нам з вами бути великими? А великими станемо тоді, коли ми будемо багато любити. Тому сьогодні просимо: Владико Отче Йосафате, твій засів збережи і волю церкві і Україні ти, Отче, приверни. Амінь. Слава Ісусу Христу!